Запрошую до виступу народного депутата України Жана Беленюка. Будь ласка. Добрий день, шановні українці. До мене поступають дуже багато звернень з приводу занедбаної інфраструктури української, спортивної. Загалом маленькі заробітні плати тренерам, людям, які працюють в сфері спорту. Ось і все це впирається в одну велику проблему, що стосується спорту, це кошти. І однією з можливостей додаткового фінансування з державного бюджету спортивної галузі стала ініціатива нашого президента Володимира Зеленського щодо легалізації азартних ігор. На цьому пленарному засіданні ми обговорили норму законопроекту 2285 щодо легалізації ігорного бізнесу. Але його суть повністю протилежить задекларованій меті президента. Основним недоліком законопроекту 2285 є те, що він пророблений для конкретних компаній, які зараз працюють вже в Україні, і чим по суті з самого початку побудує корупцію в цьому питанні. Тому вважаю, що його не можна в такому вигляді допускати, і треба зробити новий законопроект. Новою редакцією законопроекту ми маємо побудувати правила однакові для кожного гравця на цьому ринку. Гральний бізнес – це в першу чергу казино в готелях, розвиток територій впродовж моря. І ми маємо залучити досвід інших країн, які це зробили цивілізовано, наприклад, Грузія. В Батумі вже став центром грального бізнесу і став туристичним містом, яке приносить до державного бюджету Грузії шалені кошти. Легалізація грального бізнесу в нашій країні – це в першу чергу припинити необмежений доступ до шаленої кількості гральних автоматів, які заполонили нашу державу, і в тому числі і столицю. Дуже важливим є створити умови для захисту уразливих груп населення. Це молодь, це школярі, малозабезпечені люди з психічними розладами, і не допустити розвитку гральної залежності. Гральний бізнес має вийти з тіні, і я сподіваюся, що народні депутати підтримують мене в цій ініціативі, тому що він повинен бути прозорим, він повинен бути чесним, і правила гри в ньому повинні бути рівними для усіх. Дякую за увагу.